Ще того тижня частина вулиці Прячівської Мукачеві була вкрита суцільними ямами та вибоїнами. І ось вже тепер ремонт розпочали. Наразі тут провели перше профілювання аварійної дороги. Перші ремонтні роботи стартували на вулиці Прячівській вже сьогодні. Тут працювала техніка. Після початку робіт помітно, що рух став хоч і не набагато, проте інтенсивнішим. Нагадаємо, що минулого тижня тут утворювалися величезні затори, що неабияк обурювало водіїв. Дорога ужас. Ці 20 метрів могли б, я не знаю, раз і зробити, і забути за них, а не кожні дві неділі засипати ці ями, а то буквально на день-два. На справжні тортури перетворювався рух цією ділянкою для рейсових автобусів та спецтранспорту. Адже ця дорога є ще єдиним сполученням міста з вулицею Космонавтів, мікрорайон Шипка та селом Шенборн, що ввійшло до складу Мукачівської територіальної громади. Цей славнозвісний переїзд не витримував жодної критики. З року в рік ситуація тут тільки погіршувалася. Таксисти та приватні власники відмовляються їхати цим відрізком дороги через реальні загрози пошкодження автомобілів та шин. Ще більшим загрозам пошкодженню піддаються вантажні автомобілі. Після звернення народного депутата України Василя Петьовки до голови Закарпатської ОДА Анатолія Полоскова на проблему нарешті звернули увагу. Після звернення Василя Петьовки до Анатолія Полоскова дано доручення підряднику облавтодору спільно з компанією ТБЦ вирішити проблему, яка тут існує вже роками. З настанням покращених погодних умов дорогу заасфальтують повністю, а поки що щотижня будуть профілювати аварійні ділянки. Про подальший хід ремонтних робіт розповіли і в службі автомобільних доріг Закарпаття. Підрядник провів профілювання дороги грейдером. Найбільш складної ділянки біля залізничного переїзду. За нашою інформацією, з понеділка 1 лютого підрядник має приступити до ліквідації забоїв, які є на частині ділянки. Але хочу звернути увагу, що дорога є на балансі області і відповідальність за неї несе служба місцевих доріг у Закарпатській області. Цю дорогу планують передати на баланс служби автомобільних доріг у Закарпатській області, однак це тільки попередні домовленості, які не підтверджені документами. Тож вже з наступного місяця варто очікувати на покращення покриття аварійної ділянки по вулиці Прячівській.